Таня, ну глянь, я знімаю. Таня, знімаю. Блимкає, да? Все. Ну що, давай, назвуйте, ребят. Та Саня хай їде перший, ти ззаді. І там, якщо можете, обганяйте один на одного, десь я вас пообганяю. Щоб... Давай, давай, газуємо, газуємо. Полетели. Звісно, я все знімаю. А як мені перший раз я не включав. Ні, я все побудував, я ж заключав. Ага. Давай.
давай газуем, продолжаем. Давай, Саня, газуй. Я даже видео не выключал. Віддихнули, сейчас накручиваю.